Нацгвардійці фіксують порушників, перевіряють документи та проводять поверхневу перевірку особистих речей. Ви порушуєте статтю 44 частина 3. Порушення правил карантину. Згідно статті 3.4 про національну поліцію, де проведена поверхнева перевірка, згідно статті 40 ведеться фото-відеофіксація. Ви погоджуєтесь пройти поверхневу перевірку? Так, хорошо. Наявність карманів, будь ласка, вилежіть на лавочку. Зараз не фіксують багато порушень. Молодший сержант Ельдар Медвідь розповів, після посилення карантинних заходів людей на вулицях міста поменшало. Правопорушень також. Почти в місті немає людей. Які були правопорушення, то спокійно реагували, і конфлікт завжди вирішується на місці. Порушували адміністративний кодекс, перебування в стані алкогольного сп'яніння, розпиття алкогольних напоїв. Також були нюанси в тому, що правопорушення карантину згідно статті 44 частини 3. Провели профілактичну бесіду, роз'яснили людям, що вони порушують. Патрулюють у кожному мікрорайоні міста з 3 дня до 9 години вечора. Мої обов'язки входить функція охорони громадського порядку. Це найбільш великі місця скупчення людей. Це школи, парки, заброшені місця, де саме більше постійно знаходиться людей. Якщо працівники Національної гвардії фіксують серйозні правопорушення, вони викликають поліцію, каже Ельдар Медвідь. Можемо викликати наряд патрульної поліції для складання адмінматеріалів. Якщо це вже кримінальне правопорушення, ми бачимо ознаки там холодної зброї, там наркотичних речовин, то ми викликаємо слідчу оперативну групу. Катерина Шевчук, Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.